Всім привіт! Продовжуємо блукання столицею. Ходжувати по стопи вічності. Залишилося зовсім трішки і відправимося в плавання. Бо столиця вже трішки набридла. Але я і так по мінімуму тут все роблю. Ну добре, може не зовсім по мінімуму, але... Значить... Намах Арте... Як він там? Як його звати? Казав до нього навідатись. Зайдемо, але спочатку треба зайти в палац. Hold a moment. You may visit the palace and its shrine, but be warned. Що таке? The queen meets with trading company vipers. Take care you are not bitten. Mere words. You will find her in her throne room through the door behind me. Inform the guards of your purpose. Зустрінемо з Whether the королевою. queen will hear you above the baying of her guests is another matter. Потім треба поговорити ще з кимось про їжу для нетрів і зустрітися з цим магом. І якби пише все, але зараз вона ще точно скаже інше. While I am flattered by the esteemed Hazanui's confidence, I must wonder how my people are meant to have destroyed an entire colony overnight. You tell us. It's no coincidence that your outpost at Port Mage survived the recent storm. You speak as if I could command the tides. While you are casting your blame in a wide net, why not look to our Kahanga allies? We do not share their talent for shaping water. I say our guest forgets himself. О, мені треба з цим поговорити. Принцем. Принцем? О, це виходить її син. Brother, stand down. Брат. Та ну, якщо він принц, то... А це королева, який ж брат. You are the one who mistakes my throne room for a sparring arena. I say this is beneath us. An interesting visitor in difficult times. You cannot be here to deliver a favorable omen. Ого, вона прям мені цей, вона що... Я що... Ой, Сайфа читає думки? Allow me to apologize as I toss you before the wolves. This one is a watcher blessed by Tangaloa. I suspect that many of our questions about Hasongo will soon be answered. Huck, I know this one. Her parlor tricks frightened 10 years of every sailor in Queen's Birth.
We assembled to discuss the darkening of Hasongo, one of Rawatai's colonies. Watcher, it seems you have the floor. Huh. What sailor's tale is this? There's no sane explanation for what's been happening. You keep waiting for one, it'll be too late. Does tilling the soils of the Eastern Reach drive all men mad? You sound as crazy as the Dawnstar Dreamers. Have you not heard the rumors, Karu? An Adra Colossus marching across the sea. Sailor tales, but credible ones. How came a Watcher from half the world away to be involved in these happenings? Enlighten the court. Від безодня. Tracking down a god who stands as tall as a mountain, a fisherman with poor eyesight could do this. My priests will trip over their feet to interpret his divine plan. Watcher, can you cut through the din and tell for what he comes to the Deadfire? How resourceful of you. The Isles are studded with enough luminous Adra to bankroll an economy. I believe our course is clear. We will send the Watcher to Hasongo. Set sail to the west of Nekataka. I would tell you to keep a weather eye out for a lighthouse, but the God of Light did not appreciate competition. Something to add, Hazanui? You have an eager look about you. She believes herself entitled to my ear, I say. DLC ж приходять до фіналу чи після. Якщо я розберусь, де тут DLC, напевно, що... Я не знаю. Я навіть не знаю. Першу частину я проходив DLC. DLC я проходив. Це не згадати. Здається, перед фіналом. Only that Hasongo is a Rawatayan outpost. It would be useful for the Watcher to take one of ours along. Я ще не знаю, чесно кажучи. Ma'am, Майя? Maya's an expert sailor and a better sharpshooter. The best the Brass Citadel has to offer. Ну, я сам намагаюсь бути шарпшутером. Whatever comes your way, she'll see it first. if it gets me and Ashiza out of diplomat duty, we'd set sail with a drunk scolder at the helm. Ah, perfito. Do you mean to stop Iotas by shooting him? Seri Palagina will go with the Watcher. Show her how the Republics handle things. Паладжина. Старий друг. Вона ж мала не Your Excellency, влазити в ці... Palagina Messerai has been banished. She has been seen in Queen's Berth. I can have her report to headquarters. You should feel no obligation to take on additional crew.
The choice is yours. Майя, шарпшутер. Я стрілець. If you think you can sprint, sail, or fly faster than me and Ashiza, you're welcome to prove us wrong. The Watcher has no authority to insist. Your Highness, this outpost is a Rawatayan interest. Highness, we must at least have your assurance that we will be informed of any... I believe we are finished here. Aruihi? Aren't we popular? Take care at Hasongo. The Deadfire was overfull before Aethys blundered in. I say it is beyond time our guests lick their wounds somewhere else. Які всі милі, що аж просто... Let's speak, Watcher, while we have the chance. О, принц хоче поговорити, я теж хочу з ним поговорити. А де королева? Королева втекла. Дивитись на неї. Я тут думав пройти до... Ну, так, такі довгі далекі плани пройти DLC до фіналу. Але подивимось, як воно буде. Your coming is a favorable omen already. You happen by a time when our rivals bicker and tear at each other's throats, bringing Ngati's chosen on your trek up the mountain. I say the gods have sent us a rare gift wearing a familiar face. Save your manners for my sister. Kohopa fashioned me for the arena, not the court. Сестра? Чекай, він принц. Сестра королева. Хіба він повинен бути принцем, якщо вона сестра королева? Якщо вони з однієї сім'ї, вона королева, то він... А, ну напевно, я не знаю. I will not paddle around the island. My sister wants to know if you are as useful as you are disruptive. She trusts me to judge this. You did not come this far to serve the crown, I say. But sailing is an expensive hobby. Точно. Loyal service can keep your galley stocked. My sister keeps a tight grip on Nekataka, but the filth of it drips down her palm and into the gullet. You have some knowledge of Nekataka already. They say you have explored the city beneath the city. Ну, був. Under our noses, I say, do foreigners smuggle contraband and pay the Rapau for their silence. Та був я вже там. Проти контрабандів і... О, до речі, це ще маю другу цю штуку. Мені треба сходити в древнє місто і вставити там прохід, блін. How do they avoid the inspectors? Who is responsible? This cannot have gone unseen by all. Undercroft, a darker, more fetid layer of Nekataka, I say. Onikaza and I are the mind and heart of the city, but the bowels, these we cannot reach. What say? Did Ngati's chosen learn anything from the voyage below? My prince, I have always known those who pray for Ngati's favor, but only now do I see those who depend on it. Akira, I say that a feather of Amira's wisdom drifted down to find you. At least Delva's Row is a stable target. The crown has time to decide the next steps. I learned in the arena never to underestimate an advantage. For now,
It is enough that I know where they bring in goods. What say? You hit upon my curiosity. Speak on. You are quick to come to their defense, but the Raparu must recall their place in society. If the black market will expend its resources toward the Raparu, then I say they have bought an easy truce. Delver's Row is safe, for now. Be sure that I do not regret this. To Kehu, I say that no one wanted to hear your suspicions confirmed. Akara, me least of all, my prince. When it comes to the dignity of the guild, the crown can compromise nothing. Onikaza will see their leadership disciplined, I say. Akira, and if we enjoyed less interesting times, I say she would. Onikaza and I both expect more from the guild, I say. She will not be pleased. Akira, but at least you returned to me in one piece. You are not the first agent I sent to the gullet, but you are the first to return. I cannot say that I desire to send you to worse places than the gullet, but... Akira, I like a woman who works for her prize. Does the name Ukaizo mean anything to you? Ukaizo. Все туди йде. It was the island capital of the Huana Empire of old. A fable, they say. Fable? No. History, I say. Ukaizo was the home of the Huana before cataclysm and destruction wiped the island from the Deadfire. That is the story. Story or no, I make no secret that we search for Ukaizo. Всі шукають його. Our tribes are spread across many isles, but it is Ukaizo which binds us. Ukaizo and the knowledge that we must return. To that end, a local cartographer secured a lead, a breadcrumb to a breadcrumb, I say. I sent an expedition to Matario Kozi, one of the Sanctuary Isles. They were to retrieve evidence of our lost homeland. They have yet to return. They were sites where our ancestors grouped in terms of crisis, constants in changing seas. You have the cartographer Atepo to thank. He wanders the Western Shrine if you would know more. The question for those with years to gather reeds and scribe their thoughts. It might be that someone or something on the island does not wish to be found. In better times than these, I would have been happy to oblige. The Sanctuary Isles give comfort and guidance to sailors on the long journey home. I am hoping the island can remember its purpose and return us to the home we lost. The trading companies would not have thought to look for Matario Kozi, but now they are vultures to carrion. I do not doubt that our rivals race for the same thing, all while we fall behind. Akira, then you are ready to depart? Naturally, I say, my sister remembers her friends. I remember her enemies. To Kehu, I trust you are going. I want the tribes to know that Ngati's chosen stood among those who threw open the gates of Ukaizo. I make no promises of dirtying my hands in some fetid jungle, but I do not protest a calm voyage. Before you go, That did seem like too nice a way to end it. the expedition, I have reason to believe they will not be returning to Nekataka. We found this at the palace doorstep, cut from the robe of the expedition leader.
One mystery heaped on another, I say. Нічого не знайшов точно. I suspected this, as you say. Take care if you alight on Matario Cozy. My fear is that the island is sanctuary no more. Prepare yourself for a hard voyage northeast of Nekataka. Matario Cozy is nestled in the core of Rakuhu Islands, in the midst of a landmass that resembles a storm, like the fall of Ukaizo locked in time. Certain death it is, then. Вперше відправляємося на вірну смерть. Do not leave me in suspense, I say. Have you found Matario Cozy? If you have questions, the royal brother will hear you. О. Так. Shortage. Are the Raparu not fed the leavings of the Kwaru and Mataru? It is no wonder how Delver's Row won the love of my people, I say, by feeding them when we could not. Find us solutions instead of old problems, I say. Ikira, for what would she sit on her hands if she had the time? Or the resources? The tribes beyond our city look to her as well, and the problems are as numerous as fish in the sea. Again, you bring this up. Speak on, I say. Ikira, if one framed it that way, I would dredge up the resources to feed the Raparu if the meat must come from my own body. The work of keeping pace with our rivals. There is no end, I say. If you have more to say, I am not above listening. Так, він сказав, де він візьме ресурси. Ikira, both topics I know well. My sister has mastered the diplomat's tongue, and I am foolish to give her frustrations a loud voice. But Ikera, I pray every day that Ngati tests the outsiders against her tallest waves and longest serpents. We agree on much, I say. The prosperity of the Huana, our burden to appease the gods. In the trading companies, Onikaza sees Worika testing us, weighing who deserves the isles.
I see Ngati sending krakens of gold and iron against our ship, but arming us with a single harpoon. It is the same in the city as anywhere in the Deadfire. Mataru judge our souls at birth and organize us for the survival of the tribe. I am not the first to say it, but Nekataka has more walls than beaches, more roads than clearings, and more people than fish. Nowhere in the city does a Raparu sit around the same fire as a Mataru. Nekataka tests our traditions, I say. What man or woman of the Isles does not? Our ancestors built this place. We are the hermit crab who occupies a fallen shell. It is for my sister and her priest to judge the fit. Akira, as the largest and most prosperous of the Deadfire tribes, the Kahanga have some authority to speak for the others. I say Onikaza and I are large stones in a tide pool, standing tall as the water rises to our necks. О, вже ці принці і принцеси. О, рибки. Прикольно. You see my adorable fish, Captain. I leave you to guess which of them is real. Це ще хто такий? A Tepu, drawer of maps. I have nothing to sell unless you are needing something else. What I discovered remains to be seen. The Sanctuary Isles were thought to be lost beneath the waves. If I stumbled upon one, I can think of worse finds to credit my name. Як можна острів загубити? Death. I did not mean to frighten you. These islands have known great tragedy, and millennia have passed in cheerless silence. Should you land on a sanctuary isle, do not expect to find welcome. Ah, if we must. Happily. Ти що таке? Кухня більше? You songwriters need a guild if you hope to learn discipline. Not so. We speak in the tongue of Ngati and Amira. Your pretty dances may upset the puddle, but we command the wind and sky. Hey, I have missed our little talks. Akira. I'll try my best. Чому тут все відчинено? Hope that helps.
Давайте ще вище. О, ось королева. Тигри. О, ваш родич. Ось. Я не можу з нею поговорити, чи можу? Можу. You make a habit of turning up uninvited. Kahopa, Tangaloa, welcome our guest. Watch out. When these things lick, well, I hope for your sake you're not ticklish. You travel with a brave crew, Watcher. Akira, but you have a way with the wild. And diplomacy, I say. There are many leagues between here and Hasongo. I trust you have packed for the journey. Sail west from Nekataka's harbor. I would tell you to watch for a lighthouse, but Hasongo's Adra has gone dark. Take care that your ship does not run aground. There. You have it from a queen. Safe travels, Watcher. Більше нічого не скажу цікавого. Це ж така робота сидіти цілий день на троні. І показувати дуже, і бути дуже серйозним. Робити вигляд, ніби все під контролем. О, от ще один. Ісі. Тут собі цілий звірин зможемо назбирати. Де є кімната? What do you need of me? Well? I suppose it is. Are you familiar with the shield bearers of Saint Elka? We are a paladin order. The order began as guards for Elka, a noblewoman emissary of Kulkin, who bartered for peace with the kingdom of Vadir. The Order's founders were forbidden to bring weapons to the meeting, and she was attacked. With only their shields to aid them, they fought off her attackers and brought her to safety. She later died of her wounds.
and the shield bearers of Saint Elka were born in her memory. I am the son of a disgraced noble family. My father and brothers were executed for treason when I was a boy. Rightfully so, I must add. And my mother, sister, and I were thrown out on the street. All we had to our names was a trunk full of heirlooms. One of them was this suit of armor, which belonged to my eldest brother. Now I endeavor to live up to its promise and redeem my family's honor. That's the long and short of it, really. Well, you would need to become a shield bearer yourself to really learn it all. But I suppose I can teach you a thing or two as we stand here. The privilege will run you 3,000 copper, however. As you like. Так, спуститися в... Так. А, це ж треба до мага зайти раз, спуститися в... Нетрі 2, спуститися в 13 місто 3. Топа, ще мене, здається, не було. А, ну це мені так не зайшло. Я не знаю, хто така леді. Давайте зайдемо. Там, здається, було чи то зачинено, чи то що. Бойовий песик. Conflict in the air. Ну, так, ми вдираємося в чужий будинок. Зайдемо до мага. Що він хоче. Тепер вони вже не агресивні. Куди нам йти? Може сюди? А он, Аркемир. I trust you had no trouble finding the place? Nekitaka is either a testament to the ancient Huana's love of labyrinths, or their hatred of straight lines. Sadly, I did not invite you here for a discussion of city planning. Rather than waste our time with pleasantries, let us get to the business of the hour. My estate was recently burgled. My vault breached. One. At the Circle's behest,
I'm expected to show restraint in these dealings. Будемо битися зараз. You manage not to rouse a peep out of my servants. If nothing else, the lack of disruption is appreciated. I am less pleased about the Harappo epic resting in the hands of those who lost it once before. Did I ask a question? The Circle of Archmagi wishes for us to put this unpleasantness in the past with a gesture of good faith. The Circle has expressed concerns about a certain mobile deity. The Deadfire is a fragile place, and a blundering soul drain like Aethys can damage more than just castle keeps. Indeed. It isn't our desire that you apprehend the deity. That simply isn't practical. We need your help in preparing for the worst possible outcome. Всім потрібна допомога вочам. Normally, the Circle's involvement constitutes the worst possible outcome. Or have you already forgotten the Blackwash Falls incident? Kalakoth replaced the water. What more do you desire? An apology? The wizard Bikana installed an observatory due northeast of Nekataka. For your absolution, the Circle asks that you locate her research. That the Circle's concerns are utterly unfounded, of course. No doubt you'll recognize the appropriate documents. You have an eye for valuables. She vanished from academic research, and therefore her livelihood. All signs point to her lab being abandoned. Fair warning, a vessel flying the sigil of the Torn Bannerman set a course for the observatory. I have every reason to believe they travel armed. Mercenaries, I suspect. Expensive ones if they take such pains to advertise their standards. Ще якісь пірати, блін, складні. My Найманці. interest begins and ends at a single point. That someone of great means desires abandoned arcane research. Research which we disregarded. Come back alive. Or not at all. Now, if you don't mind, I have a manor to restore. And a security system to reevaluate. Це точно. Заново систему буде відновлювати, а потім ще раз будемо зламуватись його маєток. А що він мені може зробити? З іншого боку. Очевидно, що нічого. А мене, в принципі, нічого в нього не вкрали такого надзвичайного. Так, цього добули, тепер треба йти далі. Сюди. Ще кілька етапів і будемо плавати. 30 тисяч, блін, цього мало, щоб купити новий корабель. Тому що це просто купити, це нічого не дасть. Треба... Ну, тобто, новий корабель, це ж всю команду треба там, коротше... Краще я буду плавати на цьому, може мені десь по квесту дасться він, хоча сумніваюся. Там буде якийсь по квесту корабель, чи ні, щоб я знав. На одиничку, на 2 більший. Чи тільки купувати. Я не зрозуміло, що не продаються, щоб їх купувати, але не хочеться викидати зараз всі гроші. Not in this lifetime could I have hoped for more. To have garnered our queen's generosity. I ache to believe it.
Never can I thank you enough, Watcher who has the ear of both kith and gods. Always the Raparu will know of your kindness. Should you need refuge within Nekadaka, know that the Raparu will stand by your side. May Amira's wind ever fill your sails, girl. We will not forget what you have done for us. Так, тепер старе місто спуститись. Старе місто. Щось про щось говорить? Неприємна місцинка. Так. Іди сюди, правильно? Майже рівень взяли. Стоп, не сюди. Я забувся, куди мені. Мені сюди.
Пастки. Як же без них? Well, if you insist. It's no trouble. Ого, повезло. Федору. Ну мені не веде. Не везе на нормальну зброю. Я ще не знаю, що таке, але це точно краще, ніж те, що в нього. Adhook Skulls. Chill Deflection. Soul Strike. Soul Strike. Один раз відпочинок. Short plus 3 Deflection. Luminous Dissonance. Мінус 5 захисту від заклять, плюс 5 від шкоди. Ну, закляття даються боляче, ніж шкода фізична, але не завжди. Ну, 5% не критично. Її можна навіть на супер зачарувати, повитративши половину моїх грошей. А це чому це не працює? У мене ж все є. А чому ресурси ті самі? О, можна Luminous Harmony зробити. За 3000, мінус 5 демедж від усіх ресурсів. 3000. Витратимо, напевно, бо тому що цей дисонанс мені дуже подобається. Я б це зробив, якби не коштував 15 тисяч. Ну що, Едерн, вітаю тебе. Новий суперщит. 84 дефлекшн, у нього, дивіться, 84, це капець просто. Це треба яку точність, щоб попасти по ньому. Треба, щоб якийсь суперточний по ньому... По ньому але потім попавши, його треба дещо пробити, типу броню. Правда, він не дуже багато демеджу наносить. Якщо взагалі наносить. Скільки він? 6. Раз в 6 секунд б'є. Дуже повільно. І не дуже з високою точністю і пробиванням. А ну, покажися, ого. Ну, гарний, гарний. Блін, всі вже є золотенька зброя, всіх. Крім мене. Нема жодної золотої зброї. Just a moment, please. There you go. Середня, exceptional. У мене середній носить. Я, здається, легко вдягнув.
Точно. Тебе я теж вдягнув легко. А, ти що носиш? Ти теж легко носиш. Ого. Це що таке? Це щось дворучне, важко вимовити. Ще по площі б'є. Вона по площі б'є всіх, і своїх, і чужих. Окей. Цікаво. Здається, ці говориш, у них крута зброя, як його. Так, ну все, можна відправлятися в плавання. О. А Юмай, здається, чи хто говорить, що у них найкращі ці? Що у них найкращі... ці стрільці зброю роблять. Ну, але це не означає, що я не дістану із якоїсь скрині десь там серед океану. О, стоп. Пропустив, бачите? Тут щось пропустити дуже легко. Не понятно. You must gather your party before. Можемо швидко. Не можемо. Блін, коротше, десь там вийшов. О, стоп. Ці штуки не користувався. Припаси, так? Так, тут не повно. Я ще не ламав корабля. Треба вступити в якийсь перший тестовий бій, можливо навіть програшний, щоб подивитися, як воно відбувається. Але на мене налітали всі такі кораблі, що я там в 2 рази сильніше щось з ними зроблю. Ну, в принципі, в мене саме простий корабль. Одна палуба, одна ця, як вона, щогла чи що вона там. В морських термінах. There is something I can get for you, yes? Tell of course. О, мінус 10, ми з ними покращили відносини. Тепер можна щось купувати, але нема що купувати. I'll try my best. It's no trouble.
Тобі ще, здається, у них не знаходив нормальної зброї. Looking for something to sharpen the... Дивіться, найкраще, це де було в цій... в тумі цитаделі. It's the smell of cardamom that drew you, no? Or perhaps the sting of fresh pepper. Or maybe you seek something with a stronger bite. And you tell Dario I gave you a good deal. Here? Це плюс 10. I thought Juana didn't believe in personal property. Yet you've brought quite the assortment of leather necklaces. Kara, just so. But not all of them go around my neck. In that case, perhaps you could remove them from my sleeping berth. Oh, it is no burden, my friend. You are free to borrow one. О, мінус 10. Дивіться, Voyager. Voyager це... Це ж те, що в нас, правильно? У нас Voyager. Мінімально 5, 50, 60, 25. Як подивитися корабель? Доу. Уже 7 мінімально. Це не зрозуміло, що це таке. $75-40. А хто найшвидший? Що за хітчен? Це шанс попасти по ньому чи шанс попасти... Ціни просто неймовірні. У мене тут знижка.
Все, нарешті на корабель. Палаюча книга закону, що це таке? You crack the spine of the old book, revealing blackened pages of dense, illegible text. The words recede into the shadows the longer you focus on them. Suddenly, the page widens to eclipse the world around you. A dark void stretches out on all sides, the air full of choking fumes that carry dying embers and curling flakes of ash. Something stirs in the darkness. An old woman steps forward, leering down at you Знов from ці above. поглиблення. Her smile is toothy. Не сказав би, що це жінка, але це жінка. Her cheeks warp around it like melted candle wax. I'm so glad that my messenger tracked you down. These days it's impossible to find good help. Watcher, before you draw your weapon, know that these proceedings are under a banner of peace. If this was a trap, it would have already closed around you. While Bareth whispers in one ear and Aethys shouts in the other, I thought you could use a more seasoned perspective to drown out the noise. А що вона хоче? Між цими богами маневрувати. For the moment, you are Bareth's creature. There are rules against my direct intervention, but nothing says you cannot willingly seek my counsel. Andra and Helia toe the line of acceptable conduct from time to time, but I am nothing if not adherent to our oldest laws. Don't you find it unusual how open and accessible my siblings have made themselves? After millennia of subdued whispers, now they practically scream their intentions. And isn't it strange how we never bicker unless a mortal is watching? If we still possessed our glorious titans, my siblings and I would have put an end to Aethys and his rampage by now. While we are powerless to stop him, some of my kin wish to observe how mortals respond to this threat. They think it will shine a light on the value of our patronage. Have we raised you well enough to be self-sufficient? Or must we return to Eora and impose some corrective measures? A cross-section of society has converged on the Deadfire. Some of my kin are of an opinion that we are meant to judge mortals on the basis of their performance. Вже ці боги своїми судженнями. While the rest of us have already made up our minds on the matter. Judge for yourself. But I think you'll find my intentions are more straightforward than you think. When we ascended to godhood, we did so to provide for a savage people. Our goal was to craft a society whose values were made to last. Perhaps even a society that had no need of us. A naive fallacy, but one that inspired my optimistic, misguided kin.
How you and your allies counter this threat will demonstrate whether you are competent enough to guide your own destinies, or if we need to revise our strategy. Оцініть по тому, чи людство заслуговує їхньої вмішання богів, по тому, як ми владаємо цю загрозу Еотеса, як ми владнаємо з цим. The soft Вони hearted дивні. among us are counting on you to win this existential wager. No doubt, Aethys shares their sympathies. I do not. We exist to rule over mortals. Nothing can change that. So now you know the truth. I assume you have questions. Prove it or disprove it, yes. I never agreed to this arrangement, but if your example demonstrates mortal ineptitude, as I trust it will, then I can make the plan serve me. An assertive minority of gods believe that your choices will prove the value of their wild optimism. As if mortal collaboration and ingenuity are endorsements of our leadership. Then there are those of us who know better, who are not so easily convinced. Kith are vulnerable, unless they submit to the destiny we chart for them. Thinking otherwise can only breed dissent and chaos. It was an ambitious plan, our utopia. Perhaps too ambitious. We ascended to power, responding to a need inadequately satisfied. Assuming these roles gave us the authority to mold Eora over time, to influence you and lay the groundwork for a society yet to come. On the outset of the plan, some believed that mortals would outgrow us, as if that was a favorable outcome. To me, our eternal pantheon was always a critical fixture. Aethys was one of those who supported mortals, while I have always been their most vocal critic. Ну, ці боги, блін. Так. Opposition can take many forms. If a church embraces and weaponizes my doctrine, that is very different from me rampaging as a titan. Aethys is not known for subtlety. Twice now, he has contaminated the purity of our experiment, and done so with extravagant displays that undermine our authority. His approach was sophisticated, indirect. I owe you no explanations on the matter. Besides, you are not worthy to speak his name. I am the counterpoint to the soft-hearted. It makes no difference if mortals pass some arbitrary test. My mind is settled on the matter. Regardless of my feelings, the timing of this crisis forces us to accelerate our schedule. Final judgment comes sooner than any of us would prefer. If our pantheon found that mortals had cultivated a perfect, lawful system to maturity, I would not voice a word in protest. I would merely stand aside
and await the inevitable collapse. Mortals need us. I know this as well as I know myself. Even a lawful and responsible society would be poised to collapse as long as its architects and strongest adherents were mortal. Ясно, на що вона насилає. Яке б не було суспільство, їй все одно треба боги. Тому що вона заснована на смертних людях. Any satisfaction that my siblings derived from their little experiment would be short-lived. And it would fall to me to clean up after their mess. Ти права навіть, коли ти помиляєшся. Freedom is an unachievable illusion, heralded by the soft of heart. Only those who can find satisfaction in captivity are truly free. Що вона сказала? Ще ті, хто може знайти задоволення в полоні на справжньому вільні. Інакше свобода — це недосяжна ілюзія, яка підсилена слабкістю серця. Блін, тут тексти просто. Ну, але в принципі я готовий до таких, готовий був, знав, які тут тексти можуть бути, тому що перша частина була не легша. Що ми ще можемо запитатися? A valid, self-defeating question, and one which I posed often. We assumed that they, whoever they were, would reveal themselves to us. Rational government would rule in our stead, leaving churches vacant. Thanks to Aethys, we're pulling the dough from the oven before it's had a chance to fully rise. You unfortunate bastards never had the chance to prove me wrong. You have learned much already. Only ask if you are ready for the truth. Nothing you've done has tarnished it utterly beyond repair. You may congratulate yourself on that much, at least. Whether knowingly or unintentionally, you seem to find yourself on the vanguard of change. Mortals like you come but once in a lifetime. Some would react poorly if I stripped mortals of their freedom without giving them a chance to plead their case. You have the honor of standing tall as their advocate. Before I return to Eora and assume my position as your deserving tyrant, you have this opportunity to prove me wrong. To demonstrate whether or not mortals are responsible enough to claim their future. You speak as if you do. Mortals have precious little time to decide for themselves. Will they stand together as one, or swallow their pride and bend the knee? I have every confidence that you will disappoint us. Once my position is upheld, the undecided among the gods will embrace my plan. Може, це Ведіка. Нам інші плани свої теж скажуть. The wheel is our shared responsibility, and each of us serves it in our own fashion. I am the axle upon which the gods balance their power.
Aethys keeps the wheel in motion. He was our promise to mortals that time and labor would yield a deserving reward on the next turning of the cycle. At the height of our power, we recognized the potential of the soul. We knew that it could be bound, split apart, diverted like a river, and hammered together. Hammering was trivial. Those of us who agreed with the Apotheosis Project, and many who did not, submitted to a violent and horrible erasure of our individuality. After the dust settled, we adopted the forms of beings from Eora's most prevalent myths. There were other faiths and legends, but we labored to strike their names from history. Much of reincarnation's mechanism exists in the idea space of the beyond. You wouldn't find a wall of cogs and levers unless we conjured one to illustrate a point. The wheel has but one material component in all of Eora. Something we built to channel essence through luminous Adra and into the beyond with reliable continuity. Before we intervened, the flow of essence was directionless, unpredictable. We succeeded in widening the gap, diverting it, giving it an efficient path to follow. Before we took control of the wheel, reincarnation was error-prone, lacking forward momentum. Hollowborn were fairly common, and hardly the worst of the soul maladies. Control gave us the power to strengthen the souls of intelligent kith over generations. We made you wiser, stronger, more likely to develop the society we thought you deserved. Every turning of the cycle demonstrated the righteousness of my belief. Nature begets chaos, and discipline begets perfection. Всі боги, хоча в неї цікаві речі. Філософські. Природа породжує хаос, дисципліна породжує ідеальність, perfection. Speak, Watcher. It isn't every day that I open myself to these communions, so spend your breath wisely. Вони колись були дебютанцями древньої якоїсь раси, коротше, напівбогів, титанів чи що. Потім вони піднялися, вознеслися до таких. Yes, I think we will. This is not the end of our discussion. You know how to find your way back to this place. Wodika nods stiffly. You feel her presence drift as a breeze, rustling as it goes. Цікаво, таких текстів не було в першій частині. О, ще ми в плаванні, але в мене ще буквально півгодинки, напевно, може. А може годинку з чимось. Так. У нас відкрилось дуже багато локацій. Квестове одне. Квестове друге. Квестове третє. Дай хоч глянь, де я. Ого. Ось так. О, цей острів ми іменували. Здається, там якийсь квест, треба навколо цього порта поплавати. Щось познаходити.
Напевно, зроблю щось попити собі. Пару хвилинок перерву. Ми вирішимо, куди будемо пливти.
Так, продовжуємо. Напевно, що будемо скоро порт Мадже плавати, тому що тут, в принципі... О, це ці пірати, на цих можна полювати. Ну, не обов'язково, але... До речі, там же ж у нас... ж і ці замовлення. Що таке? Шіпдек. Я поки що буде, що таке? Pool, ship name, sales primary, sales secondary. Але тут же ж не видно. Звісно, цей колір цікаво, але нижче ми ставимо, коли ми не бачимо. Давайте подивимося. Пройдемося по тому, що у нас є. Це головний квест Хазону. Елтаси помітили там. Це Роятайм. Пост. Ось він. Якусь трапи запрошують. Невідомо куди. Deadfire. Це що, DLC чи що? Не знаю. За Century це Мотара Окожі. Тут куди нас відправив цей принц. Величенько. Так, це ну ладно, все одно десь. Beast of Winter. А, Beast of Winter, це ж дається DLC. Чи ні, я не впевнений. Так. Symbols of Death. Це фуранта. Бізнес обговорити. Данич. Далеко на сході. Далі. VTC. Variant Trading Company. Експедицію по Кохару відправили, вона так і не повернулась. Угу. Спочатку Тікавара треба відправити з Тікавара. Це ось. А, так це ці реквесті, правильно? Чи ні? А, ні. Це Harbor. Столиця, Point of Interest. Угу. Йдемо далі. Що там з варіантом? О! Баунті. Нижче нашого рівня написано.
Блін, а тут не підсвітлюється. А тут? Вже підсвітлюється. Так. Це капітан Хуан. Так, якщо я буду за це битися з Хуаном, вони будуть відносно ж погіршуватись. Ну, в принципі, в мене вже мінус 4, тут мінус 2. Куди ще гірше. Ну, там ще є куди гірше, але. Так, це спосіб телепортуватися, вони хочуть далі йде. Deadfire Company. Deadfire Company. Ага, ось. Такі зелененькі. А де вони? Ось. Ні, це Affiliated. Розвитку. Давайте, це відповідно не від цих королівська. Угу. Тільки тут всього є капець. Це не те. А, це за годинку і порт годинку. А не можна просто пояснити. Порт 90, це 90 градусів за годинниковою, старборд проти годинникової. А, це роятай, ну точно. Ясно. Я ж думаю, що за королівська торгова компанія. Вони, звісно, з цими не дуже дружать. Це поки Кохара, туди саме треба відправитись. Стоп. Спочатку тоді Кавара. The Brass Empire.
Ми не поговорили ще з цим. Мені треба повернутися зараз буде до фортеці. Цитаделі. Ну, ось це Асіна Вейвскіпер. Нагорода, це, в принципі, сила. Ось воно. Можна спробувати, потягнемо. Далі квести. Це квест ми провалили, тому що вона не хоче з нами говорити. Щоб потрапити в її, вона, коротше, сидить постійно. Неможливо дістатися. Хоча, може, якийсь час. Це... Це треба й пливти сюди. Порт, і там буде таверна. Це Поко Кохара, знову ж таки. Треба ще знайти. Ага. Дослідити всі острови маленькі навколо порта Маджа. Це, до речі, ми цим займемося, напевно, в першу чергу. Мапуванням. Це довготривалий квест, тут треба знайти люмінус стоп. Зоті, це по Едору. Букву Елафу шукати, ми шукаємо її подругу. Подругу жінку Фасонгу, теж туди будемо направлятися. Так. Це хоче Ремару знайти. Невідомо, де він взагалі. Елот хоче знайти. Він шукає ще ж тих відданки секти. Чекати, коротше, як він з нами зв'яжеться. Барак Кан Обсерватор, це Арки Мир хоче. Ще поки тут рано. Ми потрібно на записки дослідницькі чарівника Бекарна знайти там. Але там дуже сильний ворогід, ще скоро. І це основні завдання, з яких ми зараз повернемося в цитадель, поговоримо з лідером, з адміралом, коротше, з багато військ королівської компанії. Потім підемо мапувати, спробуємо побитися з цим силою. Паралельно плаваємо ще навколо порта Піральки острови. І таски. Таски — це такі маленькі завдання. Десь там в банях знайти його сайдак. Я лазив, не знайшов. Це десь теж десь в порту, столиці, десь знаходиться він. В 3 місцях, може бути, в 4, ну поки що. Це теж якийсь Бертена, комусь там заборгував гроші, треба знайти. Десь там Блер каже, поки що, ну, я там вже достатньо побував якось. Це таска. І нагороди, значить. Якийсь лідер. Рейдер, коротше. Орландський монах. Якісь злочини монастичного ордену. Десь він там в деяких в дичині, коротше, там блукає. І Бейна. Містік Дворф.
Десь на острові біля південному заході газону. Так, ну, в принципі, зрозумів. Все глянули. Більш-менш не так то й багато, як здавалось. Вернемось. Блін, а де він? Знайди. Може, це флітмастер? Поговоримо з флітмастером. Вакує, ні. За мою кару, це не той. Ну, може тут? Це ні. О, точно. Ми з ним говорили? Відразу дали досвід, за що? The former lady of Cadnua and пізнав. one-time terrifier of harbor masters, if dockside tales are to be believed. You have not brought much good news of late. So, in addition to pirates, profiteers, and slavers, the Deadfire has a vengeful god roaming its waters? Щось таке. Так. If your report is true, he's stumping port towns into craters. I don't much care why he's doing it. He must be stopped. Може, вона десь скоро буде краще. If there were help to be found at the palace, do you think Deadfire would be such a mess? The Valians won't lift a finger if it isn't to snatch a coin, and the Huana will barely do that much. No? Tell it to the water shapers who washed your stranded boats from sandbars, Hazanui. No one takes charge to solve the big problems. But perhaps we could work together to our
mutual benefit. Look around. Deadfire's full of fertile, temperate islands. Except for Andra's mortar. It's largely free of rough weather. Yet much of it is uninhabited. Itinerant tribes drift between some of the islands, and smugglers and slavers cluster around the rest. It's a waste. Imagine what this place could be, with well-guarded shipping routes. How many Rawatayans we could feed with plantations here. Говорить, ми можемо влаштовувати торгові маршрути. І ось де можна буде грошики заробляти, сподіваюся. Окей. Але це експлуатарно, але що ти You've got a good зробиш? head on your shoulders. Deadfire needs more of that. If you're chasing the god who's stomping this place into the ground, Напевно, що ні. then we have a common goal. And if you're going to survive here, then you could use an ally. Це точно. The disaster at Hasango remains a key concern. We rely on the port there to ship food back to Rawatai. That's on hold until you investigate. Short of that, there are other matters that demand Ці attention. туди відправили мене, той острівець. Де був ще один, де він знов прийшов. You've already spoken with Atsura. For now, I suggest you continue to work with him. I might have something for you later. В неї протест на руці. It happened a year into my first command. We were chasing pirates along Rawatai's south coast, and they landed a shot right next to our magazine. A lucky hit. I ran below. The fire was already spreading and making for our powder stores. I smothered what I could with my uniform, pulled the rest away with my own hands. We don't get to choose our challenges, do we? Just the way we meet them. There's a cost to every victory. Це точно. And the win goes to those willing to make a sacrifice. I'll bet you already know a thing or two about that. And if you don't, Deadfire will teach you soon enough. Hazatoa, Atsura and I usually have a game running. And this one's been going on for over a month and a half. Atsura's good at misdirection, but I've got a mind for the long game. You look like you've come with a purpose. Ні. Я чомусь не дуже думав, що тут щось таке буде. Більш відрізняється від інших, але... А, он де має. Воно звідси. Це лока, не бачу сенсу. You just keep turning up, don't you? Things being what they are in the archipelago, Rawatai needs a shooter more than it needs a diplomat. What do you say? В принципі, можна на запас взяти. Works for me, Captain. I won't be underfoot, and Ishii practically takes care of himself. Cleaning up after himself is another matter. Come on, bird. Ну, теж рейнджер. Ну так, я так і думав, причому Ганхоу. Не пташка? Хіба мене можна було пташку вибрати? Ганхоу. 23 нічого. А де це воно таке взялось? У мене такого немає. Скаут, рейнджер плюс рок. Діамант, рейнджер плюс візор.
Не знаю. Не залишимо тим, ким вона є. На запасі. Я чомусь не подумав, що можна назбирувати, а потім собі перемикати, коли буде потрібно. Я сказав, що ми продовжуємо працювати з ким? За Кірою? Good to see you again. I really wish I could. Maybe if you impress her or Atsura, they could... А там на виході, правильно? Я думаю, що в них на продажу є. У них найкраща стрілецька зброя. Вогнепальна, але... Здається, якийсь артефакт був дуже дорогий. Не знаю, чи є сенс стільки... А, ось є. Clear skies. Я вже з ним говорив. That's called strategy. And don't you work for Atsura? Тут я був. Це підйом. Зараз я нашу торговців тут. Здається, я їх вже дивився. Tekehu, must you practice your chant so loudly? Songs are for singing, my friend. If they bother you, I will find one more to your liking. Зайшли ще песика. Це я сюди ще не заходив, виявляється. My hands are feeling better. It's my pride that's still sore. Don't take this the wrong way, but I only crew with... I'm sure you're capable. Let's talk again. My favorite privateer. Clear skies.
Takehu, if you keep tugging on that, I fear you'll pull it clean off. My tentacles enjoy a good tug. I try not to take them by surprise, after last time. Suddenly she's not. Meet her eye when you've got bad news. She respects that. If this is about the Hazatoa tournament, I've got nothing to do with that, all right? I just serve the drinks. Some of the soldiers and sailors get to making unwise bets when they play. Like I said, I keep out of it. None of the regulars are looking for new opponents, though, if that's what you're asking. All the better for you, trust me. They always pay on time. They're run by the Ronganui, so they should, right? Also, I'm from a town near Tekoa. Rautai's full of all kinds of kith, not just Amawa. But the Amawa have a long history at sea. They make up a lot of sailors and soldiers, including most of the ones that ended up here. Sorry, I'm really only supposed to sell to captains working for the Royal Deadfire Company. I don't think she likes me. I spend most of Можливо, my доведеться career. з ними подружитися. Може ні, в принципі, все одно артефакти, кораблі. Але кораблі тут в них краще. Можливо. А, ось він. Looking for a Oh, Tom. pistol or an arquebus? А, цей шукаю. Alatai makes the finest guns in Aora. Exceptional є зброя. І навіть є Dragons добрий. Легендарне зачарування. Ще куча всього, але проблемка є 10% шанс себе обпалити. На зброя і всього то 45 тисяч, подумаєш. Це ціна двох моїх кораблів, яких я розплаваю. Треба продавати цю сюди. Потріб цей. Постійно збирається. Все, попливли на південь до порту. Можна буде зайти там ще ту саму. For what do you bury your face in parchment, my friend? A wizard requires a grimoire. Surely you write your chants somewhere. Never. For what would I scribe a song that lives in my heart? Величезне це чудо. Yes?
Орланка на полі нього просто по пояс. Можна ж звідси, правильно? Не можу? Блін. Лів Сіті. Не можемо так зробити. Треба сюди. Стоп, щось ж поговорити. Do you need something? Small wonder I was a terrible spy. Am I truly so obvious? It isn't that, it's just... He thinks some skill with water and a head of tentacles make him Ondra's blessing on land. I'm certain he's a perfectly good entertainer, but I have my doubts about his reliability. I should hope so. That's hardly the same. I apologize for any unseemliness on my part. This won't become a problem, I promise. Я не знаю, чи він буде корисний, можливо, ми замінимо на його на когось кориснішого. Is there anything the Watcher does not see? We have both seen the worst of the city. How the Reparu cluster like sea rats. Delver's Row will take care of them for a time, but I say the crown will not suffer the principe for long. Вроді Сафір мені Серафен подобається, бо у нього там класні дуже вміння контролю. How did the stone walls and paved lanes of Neketaka divide us so? You have walked the length of Neketaka's spine. How would you serve the needs of all these people at once? You think that something in the great pattern of Neketaka does not align with the Hawana way? I was hard-pressed to find insight like yours in Pariki's Overlook. You have questions? Ikera, I have answers. The art of our ancestors, I say. To bend water to our will is a gift from Mother Ngati to her chosen people. Since devastation swept our way of life out to sea, too much of the art has been lost. Periki, founder of the guild, organized the lore of Ngati's talent into a series of postures and meditations we call the 4 forms of water shaping. Try as we might to embody Ngati's element, our bodies are not water. Ikera, this is the form of grief, a beginner's test. The body's internal water is a force that conquers all. Even the mountain will bow to the stream. The form of hope, I say. Water commands its vessel, and the vessel can be shaped as surely as the mountain. The form of metamorphosis, Ikera? The art is a challenge to grasp, difficult to master, and impossible to perfect. Unless you are Ngati's chosen, I say. It is only by force of habit that I omit the final form. We do not speak of it in the guild. The form of transcendence. Only a story, I say. Even crafty Periki cannot commit this ancient form to her scrolls. It was said that our ancestors could shape the very oceans of the Deadfire. This was Ngati's true gift, but we have yet to recover it from the ruins of our past. У нього є така штука, як шейпшифтінг.
наскільки він перетворюється, невже на 20 секунд. Растас, дякую за рейд. Вітаю всіх. Доброго вечора, ночі. Дякую за рейд. Ми тут плавати зібрались уже нарешті. Столиця зайняла дуже багато часу. Ну, в принципі, вона і мала зайняти ця столиця. Так, розберегтись перед плаванням. Стоп, це я був тут, а не... Ой, блін, це треба на північ вийти. А як? Ага, все нормально. Пішли. Прямо що тут на острові. На столичному острові. О, новий мародер. Це, здається, по квесту було. Ні? Новий мародер. Точно. Чи не що рівня. Бушую тут зараз ми його тихомиримо. Ну, глянемо, як це навколо перетворюється, наскільки. Що таке? Теорамунга. Якась святиня Хуану. Досягнення отримали. Що не розумію. Чужинців не люблять. Зараз або будемо з ними битися, або вдасться домовитися. О. Ну, це дуже низький тест, у мене аж 14. Якщо це 7, правильно я розумію. Ну, так, зберемося з цим мародером. Ми трішки переросли його рівнем, поки виконували квести в цьому столиці. І зараз візьмемо 10-й. Ну, не зараз, але скоро. No need to ask twice. Ось він. Ному мародер. Давайте візьмемо лук. Ну, хай буде лук. Два Constitution. А де це ми відпочили з таким?
О, до речі. Чому він стільки взяв? Yeah? You have my attention. Я так розумію, притоїться на 20 секунд. Тільки в бою. Зараз спробуємо. I'm here. Happy to oblige. Hmm? What can I do? Absolutely. Я так розумію, говорити з ними нема сенсу. Could be a Ясно. fight. Yes? Може я підібіжу і спробую його скинути мітку. Боюсь, що це не вдасться. 130, 130. Це не так, вони низького рівня. Could be a fight. Давай в акулу перетворюйся. Ні, почекаємо ще. А що він робить? А ну, він скаже, що це. Він буде кидатися в паличку, правильно? Ну да, буде в паличку кидатися. Давай, коротше, перетворюйся в акулу. Там нас подивимось. Я поки буду... О, ну це на низьку рівня. О, в акулу перетворився. Я його крутанув, напевно, тому. Дому. Ну, не я, там нічого. Так, на 20 секунд перетворити на акулу. Які характеристики? Ну, непогані для мага. 10 дефлекшн, 10 броня. Пішов акулу відбивати зі всіх. Ого. Нічого собі як. Він може чеклувати в акулічому вигляді? Речі, що це за штука? А ну зроби. О, теж друїд перетворився, бачите, на перевертні. А ну. Що це таке? Мацачка викликав. Мацака. Ну, це було дуже низько рівня. Я не знаю, наскільки вони нижчі рівні за нас були, але... Так, ну це все таке, коротше... Так, є процент атрибуту скілу, що? Один до атрибута або скіл. Залежить від класу. Це як? Рандом? Так, це на що? Я собі щось таке. Все інше барахло. Це теж потріб всякий. Тут більш нічого немає, правильно? Ну так, це маленька локація. Мікроскопічна, я б сказав би. Може якийсь ресурс є. А квест автоматично виконується, чи мені ще бігти за ним?
Ясно, треба протатися до боку. Ну ми все одно в Вайлдмейд таверну підемо, тому що там ще один квест, я потенційно спробую ще раз зробити. Ми туди якраз і пливемо. І там по дорозі буде один корабель, з яким ми спробуємо піти в бій. Ще бойові ці не вступали. Бій. Я не знаю, як воно відбувається. Є? Нічого немає. Оп. На 3 рівня вище. Давайте спробуємо. Буде цікавіше. На 3 рівня вище може бути цікаво і складно. Знов ці рептилії. Провал. Треба відразу бій вступати. Ще одна статуетка, яка дозволяє викликати. Прикольно. Думав, доведеться битися. Насправді завжди б'ється. О, тут більше ніж 4 рівня. Я вже був в таких локаціях, краще почекати. Це трата часу, там дуже складно. Дуже інколи екстремально складно. О, ті ж ми отримали травму. Треба відпочивати. Напевно, невеличка заворушка була б з цими зеленими рептиліями, нічого серйозного. Це що таке, які зарослі?
А чому не знялося? Їжа закінчилась. Бюргери. Треба тихенько бити його, чи ні? Непогано. Абіліті? Це ж яка абіліті? А. О, прикольно. Можна, якщо не є білка, то можна використати прямо тут. Це щось новеньке. Зараз буде битва. Так. Спори, а де люрки? І ми в стелсі наближаємося. А що у нас каже це? Yes? I think that's beyond me. Hit me again and I'll hit you back. Блін, мені не варто було зі... О, це саме коли перетвориться. Нічого собі, який злий. Ось який злий. Перейшов мітка? Не перейшов. Блін, вона що, Едра зачарувала? Блін. Клас, і скільки це буде тривати, він же ж мене буде бити. А що робити? Буду чекати, поки пройде зачарування. Три 8 секунд. Сподіваюся, це закінчиться, інакше мене доб'є. Ні-ні-ні. Ви б'єте ось цього.
А ти мені дай зцілення. Яке-небудь. І не це. Давай базу. Ой, я розірвав, зараз мене наступне боляче. Це? Відійшов. Заработав. Промахнулись зцілення, ну нічого страшного. Найгірше, коли своїх проти тебе. А, знов б'ються. Та Стип, не бийте свого, ви чого всі? Коли своїх, це дуже небезпечно. Зачаровують, можна так. Навіть від того, кого зроблять. О! Нарешті мені зброя якось адекватно попала. Мені прийшло і 20, чи скільки там годин я граю. Уже всіх є золотенька зброя тепер. Тепер і мені впала Frost Seeker. Що це таке Frost Seeker? Warbow. У мене є на нього, до речі, спеціалізація. Exceptional. Fast multi-projectile, slight reduced damage. А, він 3 снаряда? Він 3 відразу. Причому частково йде як холод. Ну він там Frost Seeker. Freeze slash damage. Ще й АОЄ накладає, якщо критує. Правда, не зрозуміло, які площі. Не зрозуміло, по якій площі б'є. Який він? Він exceptional. У нас супермена просто немає грошей. Можна зачарувати одну таку штуку. Подих Горландо. 2 за відпочинок. Відстань 5,65 конус. 25 холоду і параліч на 4 секунди. Не, поки ні. Мене цікавить. Цікавить. О, у мене є супер. Варбов. Може мені третій цей відкрити? Оце лук, я розумію, розміром з неї. Так, а я хотів це ж тягнути. Я думав, що цього не дасть. Краще за 2 deflection. Deflection це у мене 47. Особливо її різниці не буде, якщо я заміню. І що він дасть? В залежності від класу. І що він мені дасть? Блін, як це зняти, цей ефект? Perception. Ого, він дав мені те, що мені потрібно.
Мені прям це і потрібно, він мені дав цю характеристику. Трішки вдягаюся нормально. Нормальне, потихеньку вдягаюсь. Ну, в нього як ніби гірші характеристики. А, через те, що він не супер. Тому що він exceptional. Але через його особливості, то можливо. Давайте спробуємо. О, він який. Ого. А в кого в мене там зброя така, що світиться? Ну, в неї взагалі унікальна своя. А, в мене вже давно всіх. Не знаю, подивимося, який він. У мене десь ще була одна. Deadfire ще один. Що таке? Це я тимчасово поставив, треба забрати. Це що таке? А, це отрута на зброю. Це отрута на зброю, купа пасток. Ким я не користуюсь, продати їх чи що? Щось я тут ще собі ставив, що. А, ось цей. Не зовсім законний. А тут, в принципі, наркотики взагалі дуже дивно мають. В принципі, в них після ефект, який не дуже, м'яко кажучи, приємний, в залежності від наркотика. Але на на складних боях допомагає так, дай Боже. Так. Тобі є щось на стіл? О, у тебе навіть таке є. Блін, тобі теж треба насілення, щось адекватне, а не цю штуку. О, оце йому підходить. А, по скільки воно крафтиться? Ой, а куди його скрафтив? По одному, шкода, що по одному. Куди його скрафтив? 138. Мало. А ти скільки будеш відновлювати? — 120? Десь 15% левел. Який левел? Коротше, я не зовсім зрозумів, але нехай. Тут песик був. Тріксі, що нам дає 25% страйт. Ну, швидше рухатись в бою, звісно, прикольно, але краще швидше стріляти, ніж швидше рухатись. Я так розумію, тут більше нічого немає. Угу.
Чому цей ефект не знявся? Він же ж мав знятися. Так, на цьому строї все. Треба. А, ні, стоп, не все. Поховання. Лут. О, прикольно всі початки. Ці треба, бо тому що тут нову механіку не додали в цій грі. Можна якось швидко на корабель повернутися? Бо ще не можна. Механіку в боях додали такі стовпи, які не знищуються так просто і накладають, стакують дебаф. Причому там дебафи такі, блін, капець, які погані. Чому воно не знімається? System Shock. А чому тоді не знялось? О, тепер в мене 19. Це майже ідеально. Ну, ідеально це 20, звісно. 20 це Eagle Eye. Просто орлине око. Ну, в принципі, здається, можна і більше. Можна оверробити. Але нам треба аж сюди. Ось з цим кораблем. З ним поб'ємося. Цей острівець ми приватизували. Не зовсім приватизували, звісно, але... О, стоп, що з моралю? Моралі, я там мав їжу їм накласти, щоб вони... Щоб трішки настакати мораль, а потім перейти на нульову. У мене немає таких грошей, щоб їм платити за... Так, поки що плюс, мінус. Плюс, мінус. Тобто поки що вони в плюс їдять. Ставимо 0. Мінус. Плюс 3. Можна навіть через плюс 3 бустанути мораль. Що таке? Плюс 1 їжа. 0. І пайок. Треба випивку купити. Плюс 5. 5 це гарно. Ром це, звісно, круто. Де мені знайти стільки на нього грошей. Треба на нульові переходити. У L, рис, овочі, фрукти, якщо вдасться. Поки не назбирають достатньо грошей корабля. Де там? От зараз будемо назбирувати мораль. До 100, там подивимось. Я був звільним цього, навіть острова назвав сам.
Так, це хто? Я їм... З цим можна битись, правильно? Чи ні? А сила? Б'якара. Ну, здати квест. Це що таке? Все, ми туди ще не дісталися. Вейна ще рано. Це просто чийсь. Чийсь, ми сядемо сюди. О, вже на мене відразу. Капець. Вони агресивні. Це якийсь торговий корабель. Відразу в битву? О. Та, і це... О, це, напевно, теж щось квестове, я сюди раніше часу прийшов. Але там не було черепків, тому... Пішли. Заодно випробуємо наш лук. Може поговоримо? Сподіваюсь. Yes? Suppose it can't be helped. У мене шанс тепер з тим, що я вдягнув перстень і з рівнем, до речі, скоро рівень. Скоро. У мене тепер майже 100% попадання. 96, 100. Ну це свій, правда, рівень. Перше пробивання. О, до речі, що? Що буде, коли пробивання велике буде? Коли буде перешкалювати? Плюс 30 демедж. Якщо в 2 рази більше, ніж. А як зрозуміти, що в 2 рази більше? А, так 130 пишеться, це напевно і є. Угу. Тобто по цих максимальну шкоду, яку наношу, яку тільки можу. По цьому 100%. А ну покажи, як потроєні. What can I do? Прикольно, 3 снаряда. This is futile. As you wish. Він ще заморожує цей лук. Що випало? Tears of Saint Macavo. Сюди Armor Rating Gain Spell. І ще дає нам що? Одне вміння. Разовий відпочинок. Ну... В чому прикол цього, я не знаю. Ну хоча б Untargetable, тобто його не можна взяти в ціль. А можна зцілювати? А, він же ж в паралічі кам'яніння, тобто, напевно, що не вдасться ще й цей час його зцілити. Просто вийти з бою. Ну не знаю, а це що? Це мало. Або тобі. Тебе вже таке є. Що в тебе Perception, Ability? Ні, ну в тебе нормальна штука.
Хм. Інтелект, історії, інсайт. Ну, в принципі, теж непогано. Навіть не знаю. Тебе нічого немає. Тримай. Certainly. Що ще не підібрали? Таке, ресурси. Так, ну що, треба попробувати побитися з кораблем якимось і завершувати. О. Можна тут ще висадитись, до речі. Але тут пусто. Деякі острови висаджуються, дають можливість не назвати. Бо там нічого такого немає. Ні, немає. О! Це вони? Чи це мої співають, бо мораль підвищилася, вони почали співати. Пробуємо морський бій, він точно йде в морський бій. Угу. Тут морський бій не такий, як морський, ви думаєте, тут морський текстовий, здається. О, корабль мені по силі. Дивно. Так. Якби ми з ним билися в бою в ближньому, я б його з двох пострілів бив. 9-й рейнджер, 3-й варвар. Він просто не дістався до мене. Я не знаю, як це працює. Перший раз це бачу. Ми швидше, а я не подивився, яка швидкість. Що може бути за краще текстовий морський бій? Ну він не зовсім текстовий. Ні, він не зовсім текстовий. Привіт, Скорда. Вони не реалізували сюди повноцінно, я не знаю що. Адвентаж. Ми маємо адвентаж, тому що у нас... Тут по раундам іде бій. Тут кроковий. Надіємо першими виграли адвантаж. Я б з ним тішився з нею в прямому бою. 9-й рейнджер, 3-й варвар, але ми по кораблям приблизно рівні. Напевно. Що треба робити?
Ми дивимося, який корабель на кого. Стоп, в неї одна гармата. Базова. Одна гармата, не повністю заповнені ці. Ну, корабель більше, ніж мій. Як бачите, не повністю екіпаж заповнений. У мене 4 покращені. В неї одна базова. Угу. У мене команда крута. Цей. Сайоріт. Ну, цей ящер. Імп. Який говорить. Це працює. Я ось щось отримав і... Пускаем continue. Ага. Full speed. Розвернутися. А оце я зовсім не розумію стосовно розвернення. Як... А, вон вони, а ось ми. 380 метрів від них. Що мені не подобається, я не можу зрозуміти швидкість. 50 combat speed, 55 combat speed. Напевно, це воно. Давайте наближаємося на повній швидкості. Метрів. Він повернув проти годинникової. Намагається перевагу вітра. Яка перевага вітра? Де тут вітер? Стоп, а яка в мене дальність гармат? 200-500 метрів. Я можу вже по ньому стріляти, напевно. Ще наблизимося. Я от не зовсім це розумію. Борт, старборд. Я ж не так мав повернутися. Я не в ту сторону мав повернутися. О, почали стріляти. Я теж хотів, до речі, стріляти. Я вже на відстані досяжності. Промах.
Угу. Та чим стріляти? А, я не можу вибирати снаряд? Напевно, в мене немає. А, ні, є. Угу. Це можна паруси зірвати, ну це да, це зв'язані. І команду перебити. Попали. Третину вже знесли. Вже втікає. Ну, що достатньо на відстані. Ну. А ми не можемо так стріляти? А чому? Зупинився. Мені здається, треба розвернутися. Що таке? А, ну так, звичайно. Вони ж не стріляють кожен кіт, їм прямо на перезарядку час. Все в порядку. О, зараз можуть попасти. Правда, на них носом стоїть. Ой, я подивився, що там було. Попали таки, так? Щось забагато попало. Пробувати їхні вітрила, шкодити. Я можу відійти від них далі і розстрілювати їх просто. Ну, в мене дальність вища. А то виходить, що вони однією поганою мене краще, ніж двома. Рандом він такий. Стійте. Зараз віддалимося у вас, не дістану. Ілюструю просто.
але вони читерськи попадають. Напевно, недосвідчена команда. О, я попав. Як вони попали на відстань 400 метрів, якщо у них вона до 400? Не зовсім розумію точність стрільби, як вона працює. Якщо буде, то все потопить. Ні. Position збільшує точність. Мабуть, ідеально не визначає виключно. Вони потрапляють з вірогідністю 1 на 1000. Ну ось зараз. Я поза дальністю стрільби. Я не мав попасти. Добре, не попало. Ну, хол, звісно, в морі ніхто не робить, але нехай. Ну що, ще перезаряджаються? Я вже розумію, так вони перезарядилися чи ні? Все, кінець кораблю. За ідеальною дальністю, мабуть, просто штрафи якісь незначні накладаються. Не знаю. Треба ще буде спробувати абордаж, коли ці конфлікти відбуваються. Я думаю, теж в такому варіанті. Може і навіть. Не сумніваюся, що в реальному бою, бо в реальному там можна дуже читерські речі робити. Ну, тобто в реальному бою би пішов на абордаж, я своїм рейджером бігати рівня проти третього, бо бій би закінчився дуже швидко. І бачив, там команда найнята. Так, ми ранки отримали. Ну, та купа. Що таке?
Район. Що це мається на увазі? Розписка. Поділимо з командою, мені треба піднімати мораль. Не сильно піднялася, але... Нехай. Потім вона падала. Таке барахло. Боже, всяке непотріб. Отакі тут морські бої. Тепер в мене корпус поламаний. У мене корпус на 17. А, вже почав ремонтуватися? Треба в порт заходити. Як ремонтувати корпус? Буду глянути, бо я не знаю, чи як корпус строїться. Де мої припаси? Ага. Репет, заховуємо сейл. Угу. Тобто можемо поплавати в мирних водах і поремонтуватися. 15 з 50. Мінус 1 репер, мінус 2 репер. Так, ремонтується потихеньку. Потихеньку ремонтується. Ну ось так і будемо плавати. Значить, я вже говорив, нам треба буде пливти наступного разу. А, ми вже допливли. Нам ще цей корабель по квесту. Сіла. До речі, що ми з репутацією? Напевно, капець репутації буде з цим. В принципі, бо ми ікшисні... А я не знаю, чи ми корабель потопили. До речі. Але чись потопили. Якщо ми з таким рівноцінним кораблем так важко, то я навіть боюся, що буде, якщо з чимось серйознішим в'язатися в бій. Тому що... В принципі, швидкість тут вирішує. На дальню відстань відходиш і стріляєш дальнобійними. Як завжди. Ну, швидкість таких бояться. Ти швидший. Краще. Але якщо в тебе дуже великий залп, то можна і пожертвувати, і запас міцності. Можна підійти впритул і дати залп з усього. Все, буду завершувати. Дякую за увагу, рейд. Наступного разу буду намагатися трішечки паралельно розподіляти. Напевно, більше на стопам приділяти, бо тут я знаю, що тут контенту стільки може бути, що ого-го. Вони будуть з'являтися, ці нагороди, такого рандомного випадку, просто плавати і топити їх, то в принципі на корабель нормально можна буде накопити з часом.